Справжні білявки, за дослідженнями вчених, явище рідкісне. І з кожним роком їх стає все менше, як і тих, хто бажає свідомо стати блондинкою, принаймні у Хмельницькому. Бо цьогоріч у моді натуральні кольори. Як часто до вас приходять клієнтки, які хочуть перефарбуватись у блондин? Раніше це було набагато частіше, зараз не часто, тому що зараз дуже в моді натуральні кольори і натуральні покраски. Більшість дівчат хочуть зберегти свій натуральний кольор волосся. Найчастіше стати блондинками бажають саме молоді дівчата. Та у гонитві за світовими модними тенденціями волосся блондинок зазнає великої шкоди. Тож, якщо ви вирішили стати блондинкою, будьте готові до ризиків. Взагалі немає різниці, чи брюнетка, чи блондинка. Блондинки, звісно, там свої є плюси і мінуси. Взагалі треба всім доглядати за своїм волоссям. Якщо перефарбувалися вже блондинку, цей метод не дуже є легкий, це дуже поетапно, це довгий час займає, і якщо ми вже добиваємося результату, дівчата стараються вже доглядати за цим кольором. Ми йдемо вперед, і технології набагато розширені, і ми маємо багато можливостей не так сильно перепалювати волосся, як раніше. У світі прийнято порівнювати дві категорії жінок – брюнеток та блондинок. Так от, за словами Яни, світлі голови людства нічим не відрізняються від темноволосих. Усе залежить від людини та її характеру. Напевно, це в крові, душа, інтелект, темперамент. Напевно, таки так. Різні є люди. Да, блондинки, вони більш все одно темпераментні, мені здається, а брюнетки, хоча буває по-різному. Серед світловолосих представниць багато успішних науковців, бізнесвумен, актрис та політичних діячів. Попри усі кепкування, закиди про низький IQ та величезну кількість анекдотів. Всі гарні. Всі. І блондинки, і не блондинки. Я думаю, що це ролі немає, які волоси в неї. Не світлові щось є, то є. Я думаю, різниці немає в кольорі і в красоті лиця. Головне, щоб душа була хороша. Приємна, життєрадісна, щоб розуміла чоловіка, уважала його і любила. В нашому місті всі жінки самі красиві. Що білявки, що брюнетки, тут різниці нема. Аби тільки чоловіки їх любили. Як ставлюсь до білявок, да? В принципі, як і ко всім, як і к рижим, як і к брюнеткам, скажімо так. Которые умнее и красивее, те будут и лучше. А цвет волос это сегодня он один, завтра второй.